можу бути впевнений, що колектив Миколи Демчука зможе завдати сьогодні шкоди Дмитру Бондару. Оце як зараз! По сезону. І ще один м'яч залітає. Друзі, подивіться, що коїться. 0. Оступились, да? Оступились 3 рази. Зараз не дуже вдало. Хто це не зробив? 13 у нас є, але потрібно більше, потрібно далі. Ще одна спроба, Демчук, дальній постріл, Коваль рятує свою команду. І тут не вдається там зачепитись, тут Дворковий, Дворковий! Порожність! І забив свій м'яч. Ну, ось якось так. Білюк зараз намагається. Шестернєв, дальній постріл. Вже декілька таких моментів, Сіденко! Що ти робиш, Максиме, сьогодні? Що це за м'яч? Забиваємо. Вже трошечки нервові зараз колектив «Білюкс», тому що не можуть всього протистояння, чи зможуть вони вийти сухими з води. А ми поки що відпочиваємо. Проводить, вибачте за тавтологію, на половині поля суперника Коваль. Демчук! М'яч в воротах, 0. П'ятий, да, ось мені підказали арбітри. Пробуває Бондар! Повз ворота, друзі! Лідер дивізіону челендж програє з рахунком 0-4 андердогам. І може бути п'ятий. І буде п'ятий. Секунд, 2 секунди, 1 секунда. Все, друзі, правий берег феноменально обігрує зараз своїх супротивників з колективу «Білюкс».